Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». У Москві з самого ранку неспокійно лунають вибухи. План ковьор у всіх аеродромах, за даними телеграм-каналів ДРГ групи, знову підірвали Новоарбатське місто. Опора пішла під воду, спалахнула пожежа, рух паралізовано підключився і партизанський рух. Облави під час вибуху на мосту загинув патруль ФСБ. Знову, крім того, масована атака літаків на столицю цього ранку стала несподіванкою для росіян. Вибухи у Москві є свідченням того, що в Росії немає безпечних місць, яких не стосується війна в Україні. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. У Росії завжди щось літає, і у Москві в тому числі. Є ті, кого війна не стосується, вона вже стосується, вже є певні настрої в Росії, щось прилітає і гучно. Хай, як російська влада хотіла закрити на це очі і сказати, що вони все збили, і в Криму все збивають, і там все збивають. Але щось таке прилітає, тому говорити про російський спокій у глибинці вже не доводиться. Вони отримали те, чого хотіли, зазначив він. Юрій Ігнат не підтвердив і не спростував причетність українських військових до вибухів у Москві. Також у російському місті Щолково в Московській області в ніч проти 26 січня пролунав потужний вибух. На місці можливого прильоту видно дим. Про це повідомили російські пропагандистські канали у Телеграм, як стверджують у соцмережі. Пожежа почалася в районі військового аеродрому Чкалова. Як відомо, через декілька днів тому в районі Чкаловського диверсанти спалили два літаки Ан-148 та Іл-20, а також вертоліт Мі-28Е. Як повідомили у ГУР Міністерства оборони України, цей аеродром окупантів ретельно охороняється, але невідомі змогли закласти вибухівку та підірвати три повітряні борти. Аеродром Чкаловський розташований за 14 кілометрів від 3-ї кільцевої дороги навколо Москви, за 30 кілометрів від Кремля. На ньому також базуються урядові борти, які називають літаками судного дня. Влада країни-агресора поки не коментувала пожежу та вибух у Щолково. Пентагон дав мовчазну згоду на те, щоб ЗСУ атакували об'єкти на території Росії, якщо це стосується самозахисту та не порушує норми та правила ведення війни. Водночас Росія скликала засідання Радбезу ООН, де жалілася, що Захід постачає зброю Україні. Це може свідчити про те, що Владимир Путін боїться отримання Україною від США ще потужнішої зброї, далекобійних ракет, танків, Леопарда, ЗРК «Патріот», тоді Росія опиниться ще у гіршому становищі, ніж зараз. Про це 24-му каналу розповів політтехнолог Михайло Шейтельман. Він зазначив, що питання далекобійної зброї треба розділяти дві його категорії. Можна застосовувати проти Росії та далекий радіус дії. Якщо американці справді дозволять використовувати те, що вони вже передали Україні, нічого нового не додаючи, це вже б відкрило можливості для ЗСУ, наголосив він. На його думку, тоді б ЗСУ змогли стріляти хімар по території Росії. Це означає, що військова ворога можна було б знищувати ще на підході до фронту, а росіяни формують військові бригади у Білгороді, а ЗСУ зможуть їх накривати на території Росії. Це було б великим досягненням, зауважив Шейтельман. Він наголосив, що навіть не потрібно, щоб Захід надавав Україні більш далекобійну зброю. Питання у тому, щоб США дозволили застосовувати ту зброю, яка вже є в Україні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом».